Вітаю, друзі! Після оприлюднення Михайла Ткачем плівок з записами розмови Міндіча, Умєрова, Шафіра в мене вже немає жодних питань до всіх, чиї діалоги були оприлюднені ним і тих, кого згадують. При цьому співрозмовники, треба врахувати, згадують багатьох. Говорять Льошу, якому намагаються офіційно та неофіційно зібрати кошти на заставу. І ми всі розуміємо, що це кум президента Чернишов. Говорять про Вову та Андрія, а ще будівництво маєтків. Тут зрозуміло, що це про Зеленського і Єрмака, а і про їх комплекс династії. До речі, коли згадують АБ, це Алла Борисовна Алі Баба або Андрій Борисович Єрмак. Теж згадують і теж все зрозуміло. А ще про Олега згадують, який вирішує проблеми в силовому комплексі і дуже посилився під час війни. Мова про Татарова. Це все зрозуміло. І на плівках є багато цього чого. Мене найбільше цікавить історія з Міндічем, тому що це супер показово. Зараз, це одна з розмов, коли Міндіч з Умєровим говорить, да ми продержимося 10 днів, це скільки ви дадите нам денег? 311 ярдов, отвечает Умєров. На нас, это на тебя сейчас скажу тебе сколько, відповідає знову Умєров. Мова про гроші, які вони отримали на Firepoint. І це ще раз доводить, що для Firepoint ані Міндіч не чужий, а не Firepoint не чужий для Міндіча. Він не просто Міндіч менеджерить процес, адмініструє всі процеси і уважно забезпечує Firepoint баблом державним, і залучає туди інвестиційні гроші, а й безпосередньо приймає участь в формуванні того, що потрібно забезпечити існування цієї компанії. Він навіть підштовхує міністра оборони Умєрова в Об'єднаних Арабських Еміратах шукати інвестора для Firepoint і лобіювати залучення саме всю компанію. До речі, цікаво, хто лобіював залучення грошей з Данії Firepoint, з інших країн, бо стає зрозуміло, Міндіч плекав свою структуру як своє дитя. І тут зрозуміло, чому всі гроші йшли на Firepoint, а не на приватний Firepoint Міндіча, друга Зеленського, якого той святкував своє день народження, бізнес-партнера по квартал 95, а не, наприклад, на державні КБ Луч або КБ Південне. Бо це потрібно було Міндічу, і схоже, що всі інші були не проти. Тож казати про те, що Зеленський нічого не знав, вже не вдасться. Тим більше, що вони там обговорюють такі речі, про які стає зрозуміло. А оці 311 мільярдів – це взагалі половина сумарного бюджету АОЗа і ДОТ, Агентства оборонних закупівель, тобто половина грошей, які виділили на закупівлю всіх боєприпасів. Все, що змогли вибити. Половину всіх грошей і на Firepoint. І коли Міндіч звертається до Умєрова, там кажуть, залишайся в країні, все інше, а той хоче їхати кудись послом Сполучених Штатів, то це говорить ще про один момент. Міндіч взаємодіє з Умєровим, в них спільні цілі, спільні завдання, і вони їх реалізують. Бо Міндіч боїться, що там йому треба ще рік, інакше Арахамія з Шмигалем від корита його приберуть. І, до речі, дуже цікаво, так же сталося. Бо як тільки змінили міністра оборони, то Шмигаль зразу обрізав, і ми всі знаємо, це вийшло навіть як скандал, гроші для Firepoint. Отут найцікавіше, бо у кожного своє корита. У Арахамії зі Шмигалем своє, а у Міндіча з Умєровим своє. Корито. І поки хтось віддає свої життя, вони забезпечують себе коритом. Цікава історія. Взагалі, там не тільки це цікаво. Коли вперше з'являється оцей Вова на плівках,
і згадок про будинок Династія, про який знають, що є відос, де там є Андрій Єрмак, і злі язики кажуть, що не лише він, а й дуже близька людина до Зеленського. Хто ж ця людина близька і рідна? Так от, і як вони дають вказівки, все інше, але зараз вперше згадали про них. І це головна історія, бо це пов'язує гроші, які вкрадені на енергоатомі групою Міндіча, Галущенка, Чернишова і всіх інших, з тим, що це вкладалися в ці будинки. Як відомо, журналісти припускаються, що 4 будинки будувалися для Міндіча, Чернишова, Зеленського, Єрмака. НАБУ повинно дати відповідь, так це чи ні, але вони мовчать. До речі, ці плівки вийшли не з НАБУ, і ця інформація, ні, не так. Ці плівки вийшли від Михайла Ткача, а чи дали їх йому в НАБУ чи ні, мені невідомо. Так само мені невідомо, де він їх взяв, бо джерел у нас, де зливають зараз цю інформацію велика кількість. Вони є в ВАКСі, наприклад, вони є у сторони обвинувачення, у сторони захисту, вони є у багатьох. Тому міг хто завгодно, але я маю великі сумніви, що Міндіч сам себе отак підставляє. Ну, відверто. Йому це точно не потрібно, бо це вистріл навіть не в ногу, в яйця. А він свої яйця, як ми бачимо, розкладає в різні місця і дуже ретельно їх оберігає. Друга історія – це історія з Чернишовим. Чернишов – це взагалі топчик, і там його звинувачують, ви чули, коли в тому, що він скрисив 6 квартир, все інше. І це говорить тільки про одне. Йому нарікають не за те, що він там робив, а за те, що він скрисив гроші від організованого злочинного групування, яке входив. Ну і окрема історія – це взагалі треба звертати увагу на розмови Міндіча і Шефіра. Я вважаю, це взагалі топчик. Більше того, те, як вони обговорюють, хто що повирішує, тож можуть повирішувати для себе. І якщо б не було НАБУ і САП, яке атакував Зеленський в липні 25-го року, то повирішували. Просто не змогли дотягнути. Тоді встали всі, кому було це небайдуже. А, до речі, провласні всі, навпаки, захищали цю позицію і намагалися збити НАБУ і САП. У мене велика кількість претензій до НАБУ і САП. Величезна. Вони, відверто в багатьох моментах просідають. Є що там змінювати, є що від них вимагати. Але оця історія доводить, що все ж таки вони існують недаремно. Тож їх треба просто посилювати і давати їм можливості, але продовжуючи все ж таки вимагати від них працювати, а не імітувати роботу в деяких моментах. Ну і не порушувати закон, це теж важливо. Так от, історія з Міндічем, Шефіром, історія з Чернишовим, з Алібабою, з Єрмаком, зі всіма іншими говорить про одне. Це історія не про окремі прізвища, а про модель управління держави. І модель управління держави, яке нагадує все ж таки злочинну організацію. І мені тоді єдине, що не зрозуміло у всій цій історії, чому екс-міністр оборони, який сьогодні є секретарем РНБО і членом переговорної групи з питань закінчення війни, ще не отримав підозру в корупції та підозрі в державі за все, що він зробив. Бо це 100% підозра. І там, і там. І ще питання. А скільки ця група людей, яка має всі ознаки ОЗУ, організованого злочинного групування, буде так діяти в Україні? Ну і головне. Цих всіх людей привів у владу Зеленський. Він знав, кого куди призначав. Він знав, кому куди дати можливість зайти. Він є частиною цієї схеми. Тою людиною, яка точно в темі, точно все знає і клеїть себе дурня, тому що боїться відповідальності. І через це боїться втратити владу. Але це вже не наша проблема. Наша проблема, чому досі Умєров не отримав підозру в корупції і держзраді і не дає покази як обвинувачений. Отут питання до НАБУ.
Дуже хочеться почути відповіді. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили запитання в коментарях, дякую, що поставили вподобайки, дякую, що прокоментували це, і дякую, що порадили наш канал іншим. Окреме прохання до вас: не забувайте підтримувати ЗСУ, це надважливо. Важливіше за все. Підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка забезпечує майбутнє для України. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде майбутнього. Не буде навіть країни. Тому всі ресурси і зусилля на ЗСУ. І от тоді справді України буде гарне майбутнє, і все буде Україна. Дякую вам. Па-па.